Він мені телефонує вранці. Всіх, кого я любив і знав, ким пишаюся і горжуся, я покличу у світлий зал, низько в пояс їм поклонюся. Поклонюся за сердець тепло, за даровані щастя і сили, за повагу і за добро, що життя моє освітили. І останні такі. Осипається білий сніг на мої споважнілі скроні. Скільки літ уже, скільки літ я в щасливім живу полоні. Полонили мене навік зорепадом пісні і люди. Пісня й друзі, моє крило, так було, так є і так буде. Ну що вже поробиш, так влаштований світ, він досі тримається тільки на доброму слові. Ворогам я бажаю прожити тисячу літ, ну а друзям не жити ні дня без любові. Так бажав тато, бажаємо усім вам.